України проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східпол». І чим живуть Нідерланди. Це меморіальний комплекс жертв рейсу MH17. Він знаходиться неподалік аеропорту Схіпхол. І тут викарбовані імена усіх, хто загинув 17 липня 2014 року. Поруч з цим меморіальним комплексом ми можемо бачити 298 дерев, які символізують усіх, хто загинув. Біля кожного дерева таблички з іменами загиблих. Нідерландець під плуг посадив 3 дерева в пам'ять про свого брата, його дружини та сина. Нічого від мого брата не знайшли, навіть багажу. Останки братової дружини та їхнього сина повернули, але від мого брата нічого, наче його ніколи й не існувало. Наші батьки померли минулого року, вони так і не змогли попрощатися з ним. Під плуг із членом правління Нідерландського фонду «Авіакатастрофа», що представляє велику групу родичів жертв трагедії MH17. Каже, понад усе на світі родичі загиблих хочуть, щоб винні у трагедії були покарані, а ще вони хочуть знати, хто натиснув кнопку і віддав наказ збити літак. 4 людини для початку – це дуже хороша новина для нас. Хоча не думаю, що вони будуть у суді, але дуже важливо, що всі дізнаються, що сталося, хто грав яку роль. Цей суд – це дуже важливий етап для нас. Ми чекали на нього 5,5 років. Дуже важливо, що розповідатимуть свідки, і я з нетерпінням чекаю показів цих свідків. Судовий комплекс «Схіпхол», який розташований за 50 кілометрів від Хааги, було зарезервовано на рік для розгляду справи MH17. Один з 4 підозрюваних, Олег Пулатов, виявив бажання брати участь у судовому процесі у справі MH17. Його інтереси представлятимуть 2 нідерландських адвокатів. Підплух певен, без їхньої участі процес міг тривати близько року. Та тепер, на його думку, це може бути до 5 років. Цей суд міг би тривати рік без адвокатів, які представляють одного з 4 підозрюваних. Та тепер, я думаю, процес може тривати до 5 років. У цій катастрофі Антон Коте втратив старшого сина, невістку та 6-річного онука. Чоловік каже, ніхто не знає, чи з'являться 4 підозрюваних у суді. І тому з нетерпінням чекає понеділка. Я сказав 5 років тому, через тиждень після катастрофи, що ми зобов'язані завершити цей процес заради тих, кого ми любимо. Ми не знаємо, що може статися. Ми дізнаємося про це лише в понеділок о 10 ранку, коли приїдемо до суду, і цілком можливо, що хтось з підозрюваних захоче приїхати в Нідерланди. У судовому комплексі «Схіпхол», де 9 березня починається розгляд справи MH17, все готово до процесу. Призначені судді, обрано залу, завершено будівництво тимчасового прес-центру. Процес буде відкритим і відбуватиметься 2 мовами – нідерландською та англійською. Допит свідків під час засідань може відбуватися через відеозв'язок. Процес почнеться у понеділок. Тоді ми і побачимо, хто з'явиться в суді. Чи можлива відеоконференція з підозрюваними? Так, це можливо. Це міра, яка була узгоджена.